Путін, помоги! Мешканці Бахчисарайського району звернулися по допомогу до президента Росії. Відповідне відеозвернення вони виклали у соціальній мережі. За словами мешканців Голубінки, Путіловки та Солнечноселья, не дивлячись на те, що вони живуть на березі річок Кокос та Більбек, вже понад 2 роки вони без води. Колодці повисихали, та й через водопровід вода не надходить. Мешканці стверджують, що їм доводиться покупати воду за свої гроші. Але сподіваються, що після того, як Володимир Путін почує їх звернення, в селищах з'явиться вода. Уважаемый Владимир Владимирович. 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 Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, вот река под нами, вот она. Кокошка. Можно же что-то сделать, можно и нужно. Нам позарез нужна вода, позарез. Особенно в летние периоды. Просто уже жить нельзя. Помогите, чтобы у нас была нормальная питьевая вода, потому что колодцы пустые. В этом году мы просто все уже на грани паники. Что будет следующим летом, просто страшно подумать. Чтобы взять воду, мы ездим в другое село, где-то набираем у какого-то источника. А привезти его никто не может. Это ни у кого. Столько машин нету. Не у каждого машины, чтобы привезти питьевую воду. Крым – это перспективный регион России, экономически должен развиваться. Хотелось бы, чтобы здесь как-то мы комфортно здесь жили. 2 реки текут рядом, а воды нету. Люди просто уже не знают, что им делать. С последних сил бьются, покупают дорогую воду участников и не могут обеспечить свои семьи нормальным проживанием. Последние 2 года у нас нет воды. А мы живем в устье рек Кокоска и Бельбек. Живя в воды, мы сидим без воды. Вы последняя надежда. Мы ждем от вас помощи. И надеемся, что вы услышите нас, и у нас будет водопровод в нашем селе. Багатомільйонні розкрадання та спроба незаконного захоплення. Власники оптового ринку «Столичний», що під Києвом, заявляють про спробу рейдерського захоплення підприємства. «Столичний» належить Олександру Стельмаху, чия компанія контролює 78% акцій ринку. 22% за власницею компанії-забудовника «Столиця Груп» Владою Молчановою. Вона керувала ринком через свого директора. За 8 років через різні схеми було викрадено 75 мільйонів доларів, кажуть власники. А минулої суботи Молчанова через чорного нотаріуса заволоділа понад половиною компанії. Оформили так, що Стельмах буцімто сам віддав частку київському бізнесмену Євгену Горбачу, хоча сам Стельмах на лікарняному і в оборудці участі не брав. Того ж дня Горбач передав управління офшорній кіпрській компанії. Реальні власники переконані, на 160 гектарах «Столиця Груп» хоче звести черговий квартал багатоповерхівок. І вже заявили про порушення до поліції. Деталі далі у сюжеті. Незаконно змінили власника, готується рейдерське захоплення. Таке звернення до орендарів розмістила адміністрація столичного ринку на своєму офіційному сайті. Вони заявили, що забудовниця Влада Молчанова, що володіє компанією менш як на чверть, через чорного нотаріуса Ніно Барамію отримала контроль над понад половиною акцій. Її довірена особа Олексій Чумак керував ринком від моменту створення в 2011 році. За 8 років власник компанії Олександр Стельмах, який має 77,5% акцій, не отримав ні копійки дивідендів. Наприкінці минулого року провели аудит і виявилося, що вартість будівництва завищувалася ледь не втричі. Загалом втрачено 75 мільйонів доларів. З лютого цього року ринком керує Рустем Абдукадиров. За цей час, каже, прибутки збільшилися на чверть, а його заступник Дмитро Долгушевський переконаний, компанію навмисно доводили до банкрутства, щоб власниця будівельної компанії «Столиця Груп» отримала в розпорядження 37 гектарів. Так как ее основной профиль – это строительство,
И учитывая расположение данного рынка, его место расположения, то мы предполагаем, что все-таки и уверены в том, что она его хочет застроить под жилой квартал. Іншого варіанту керівництво не розглядає. Щодня на найбільший ринок України заїжджають майже 10 тисяч автівок, постачальників, продавців та покупців. Тому воно просто не може бути збитковим, переконаний Долгушевський. В разі, якщо це дійсно початок масштабної забудови, продовольчі площі втратять 500 компаній та понад 3 тисячі працівників. Працювати нам треба всім. Ми сільські люди приїхали і свою продукцію возимо. І нам треба десь її збувати, цю продукцію. Ну, якщо не буде цього ринку, ну де київляни будуть скуплятися? Троєщина? То ж не то. То зовсім не то. Після того, як Молчанова передала управління столичним ринком бізнесмену Євгену Горбачу, той переписав компанію кіпрському офшору. Сам же власник Олександр Стельмах не був присутній на оборудці, оскільки відновлюється після ковіду. А керівництво ринку вже звернулося до поліції та готові вирішувати конфлікт тільки правовим шляхом. С юридической точки зрения мы в любом случае будем обращаться в суд. Были написаны соответствующие заявления в полицию о незаконном смене собственника. Поэтому мы будем действовать только в правовом поле. Смена собственника произошла незаконно, поэтому в любом случае закон будет на нашей стороне. Это мы уверены. Сьогодні зранку керівництво столичного ринку очікувало вторгнення рейдерів. Так званий новий власник Євген Горбач буцімто планував познайомитися з колективом. Однак ні він, ні його люди так і не приїхали. Самі продають і самі ж купують. Кримський винзавод «Масандра» придбав друг російського президента Владимира Путіна Юрій Ковальчук. Псевдоаукціон виграла компанія «Південний проект», дочка банку «Росія», який називають кремлівським гаманцем. «Масандру» пустили з молотка за стартовою ціною у $73 мільйони, а в торгах брали участь всього 2 компанії. Конкурентом друга Путіна була компанія, заснована у жовтні цього року зі статутним капіталом 10 тисяч рублів. Україна вважає такі угоди нікчемними і незаконними, а міністр реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков вже назвав торги за «Масандру» воєнним злочином. Головний кошторис України прийнято. Верховна Рада підтримала бюджет на 2021 рік. Згідно з розрахунками передбачаються доходи у $1,092 мільярди гривень з видатками у $1,328 мільярдів. Дефіцит бюджету складе 5,5% ВВП. Зростання економіки прискориться на 8,5% порівняно з 2020 роком. А інфляція трохи уповільниться до 7%, до 7,3%. З 1 січня мінімальна зарплата зросте на 20% до 6 тисяч гривень, а курс національної валюти буде на рівні 29 гривень 10 копійок. Міністр фінансів Сергій Марченко назвав кошторис антикризовим і додав, що головним принципом була збалансованість. Що в Міністерстві фінансів немає друкарського верстату, який друкує гроші. Ми б з радістю хотіли підвищити в разі зарплати і медикам, і освітянам, і нашим воїнам, які тримають оборону нашої країни. Але ми повинні тримати баланс і виходити з реальних можливостей нашої економіки. Тому я прошу вас підтримати сьогодні цей проект державного бюджету. Країна має увійти в новий рік з чинним бюджетом, аби мати інструмент для трансформації країни. Заощадити вирішили за рахунок пенсіонерів. Нардепи від «Європейської солідарності» розкритикували урядовий кошторис через урізання соціальних виплат. І хоч видатки на оборону зберегли на рівні цього року, але вперше за 6 років не заклали гроші на підвищення зарплат військовим. Критикували і збільшення витрат на утримання Офісу президента.
Жителям Криму буде простіше утримувати українські послуги. Про це заявила заступниця постійного представника президента України в автономії Таміла Ташева в ефірі нашого телеканалу. За її словами, кримчани зможуть користуватися банківськими та медичними сервісами онлайн. Для цього представництво президента консультується з Нацбанком, Міністерством цифрової трансформації та Міністерством реінтеграції окупованих територій. Розширять і перелік медичних послуг. Ташева зауважила, що вже зараз жителі окупованого Криму можуть підписати онлайн-декларацію з лікарем та в разі потреби отримувати необхідні препарати за програмою «Доступні ліки». Також спросять отримання українських документів на основі виданого в окупації свідоцтва про народження чи смерть. Зараз, щоб це підтвердити, треба подаватися до суду. Натомість цю процедуру можна перенести до РАГСу, каже Ташева. Необхідні законодавчі зміни планують ухвалити навесні наступного року. Україна не визнає документів жодних, які видає окупаційна влада. Але інформацію, яка там містить, вона може взяти до уваги. Відповідно, процедура так і прописана, що беруться дані до уваги, які можна потім використати при тому, коли будуть видавати такий документ. Або, можливо, не будуть, а будуть тільки шляхом свідчення особи, батьків або найближчих родичів, і на основі цих даних буде визнаватися, що дитина народилась. Допоможи бранцям Кремля. Із таким закликом рух «Ліберет Краймія» звернувся до народних депутатів. Міжнародний рух за деокупацію Криму і солідарність з кримськотатарським народом у рамках кампанії «Атайлах» закликає українських парламентарів взяти шефство над кримчанами, які зазнали арештів або переслідувань з боку російських окупантів. Народний депутат може взяти шефство, обравши одного з політв'язнів. Таким чином, щонайменше раз на місяць він повинен відкрито розповідати про перебіг справи та стан політв'язня, надавати правову, політичну, інформаційну та іншу необхідну допомогу як самому бранцю, так і його сім'ї. Також закликали допомагати з реабілітацією після звільнення політв'язнів. За інформацією Кримсько-татарського ресурсного центру, 218 осіб стали бранцями Кремля з початку окупації Криму. З них 150 – кримські татари. Наразі 114 осіб перебуває в російських СІЗО та в'язницях. Потім ми в листах написали, що ми просимо до 20 грудня визначитись, з яких бранців Кремля депутати беруть до опіки. А потім ми 21 грудня будемо проводити прес-конференцію і ми будемо інформувати громадськість. Далі ми будемо знову звертатися до тих народних депутатів, які ще не визначилися. І потім ми будемо знову повертатися к цьому процесу і будемо проводити широку інформаційну кампанію. Торгувати з окупантами має бути токсично. Нардепи готують одразу кілька законопроєктів про новий порядок запровадження санкцій. Головний принцип – швидкість і точність. Має бути єдиний центр аналізу та ухвалення рішень, щоб швидко виявляти бажаючих нажитися на окупації. Деталі далі в сюжеті. За 6 років війни Україна так і не запровадила жорстких санкцій проти агресора. А окремі компанії, що залишились працювати в окупованому Криму, досі вільно експортують продукцію за кордон, кажуть фахівці. Йдеться, зокрема, про хімічні компанії олігарха Дмитра Фірташа. Сода з його кримського заводу експортується за сертифікатом, виданим українським урядом в 2015 році. Олігарх користується умовами так званої вільної економічної зони Крим, яку запровадили ще в 2014 році. Верховна Рада готується його скасувати, але вся санкційна політика України зараз є безсистемною, кажуть у представництві президента в Криму. На жаль, системній політиці, як полісі держави щодо санкційного регулювання, в першу чергу не сприяє на сьогодні недосконале санкційне законодавство. Так, ми всі розуміємо, воно було реактивно прийнято в 2014 році як реакція на дії країни-агресора, але за ці роки, очевидно,
Воно потребує суттєвого доопрацювання і змін. Українські санкції мають стати зброєю проти Росії, впевнений нардеп фракції «Батьківщина» Валентин Наливайченко. Минулого тижня він зареєстрував законопроект про національні та міжнародні санкції. Зараз всі обмеження запроваджує Рада нацбезпеки. Наливайченко ж пропонує передати важелі збору та аналізу інформації Міністерству фінансів за прикладом Сполучених Штатів. Ми даємо чіткі дефініції, визначення, що таке національні санкції, що таке міжнародні, що таке юридичні особи, що таке секторальні санкції, що таке індивідуальні. Тобто ми йдемо чітким шляхом того, щоб більше не було шпарин в нашому законодавстві для країни-агресора, для в тому числі, окрім окупації, ще і заробляння грошей. Потрібен аудит всього національного санкційного законодавства, щоб виявити прогалини. І почати треба з ліквідації вільної економічної зони Крим, впевнений спеціальний представник МЗС Олексій Макеєв. На його думку, нове законодавство повинно прибрати довгий ланцюжок підготовки санкцій. Це дозволить швидше карати порушників. Ну, не може такого бути, щоб 3 місяці готувалося на пропозицію одного з органів влади рішення Кабміну. Кабмін готував погодження, постанова надсилалась на РНБО. РНБО шукало можливості зустрічі наступного разу, чекати на підпис президента, а потім, як у випадку секторальних санкцій, ще протягом 2 днів зібрати Верховну Раду, щоб вона проголосувала. Цей алгоритм дуже затягнутий. Санкціями має опікуватись окремий аналітичний центр, переконана нардеп від «Слуги народу» Єлизавета Ясько. Проєктом планується об'єднати представників МЗС, санкційної політики, спецпредставника Мінфіна, Мінекономіки, Держфінмоніторингу, Офісу президента та спецслужб у спільну команду при Раді нацбезпеки. Ці люди мають складати таку, знаєте, аналітичну основоположну команду, яка буде робочим органом в Раді національної безпеки, буде називатись цей орган Координаційна рада з питань санкцій, або Бюро з питань санкцій, або назва може бути інша. І вони будуть саме таким кор-тім, яка буде займатися і робити санкційну політику. Україна має жорстко карати всіх, хто хоче нажитися на окупованих територіях. Тоді і західні партнери посилюватимуть санкції. Впевнений економічний експерт Юрій Смелянський. Україна може припинити співпрацю з усіма портами, які торгують з Кримом, і відслідковувати всі спроби західних компаній заробити в окупації. Це дозволить зробити Крим і Росію токсичними для будь-яких інвестицій. Економічних відносин з РФ – це також від санкцій, які на догоду окремим вигодонабувачам влада боїться вводити. Розрив наукових, культурних, інших відносин – це також види санкцій, які дають свій результат в якомусь промежутку часу. 2 кримсько-татарських активістів судитимуть у Генічеському районному суді. Ділявєру Ягяєву та Сітумєру Абдултаїрову закидають протидію законній господарській діяльності. Справу почала керівниця АЗС Надія Анікеєва. 5 березня 2020 року представники громадського формування «Аскер» та інші небайдужі кримські татари та українці влаштували акцію протесту на місцевій АЗС «Авантаж-7». Людей обурили безпідставне звільнення 3 кримських татар та дописи Надії Анікеєвої у соціальних мережах, де вона негативно висловлювалася щодо кримських татар. Зокрема, вона заявила про те, що жалкує, що немає Сталіна, аби депортувати всіх кримських татар до Узбекистану. Протестувальники заблокували роботу АЗС та вимагали звільнення жінки. На місце подій приїхала поліція та склала протоколи проти кримських татар. При цьому дії та дописи Анікеєвої не розслідуються. 22 грудня о 9-й у Генічеському райсуді має відбутися засідання. Двох кримсько-татарських активістів судитимуть у Генічеському районному суді.
Ділявєру Ягяєву та Сітумєру Абдултаїрову закидають протидію законній господарській діяльності. Справу почала керівниця АЗС Надія Анікеєва. 5 березня 2020 року представники громадського формування «Аскер» та інші небайдужі кримські татари та українці влаштували акцію протесту на місцевій АЗС «Авантаж-7». Людей обурили безпідставне звільнення 3 кримських татар та дописи Надії Анікеєвої у соціальних мережах, де вона негативно висловлювалась щодо кримських татар. Зокрема, вона заявила про те, що жалкує, що немає Сталіна, аби депортувати всіх кримських татар до Узбекистану. Протестувальники заблокували роботу АЗС та вимагали звільнення жінки. На місце подій приїхала поліція та склала протоколи проти кримських татар. При цьому дії та дописи Анікеєвої не розслідуються. 22 грудня о 9-й у Генічеському райсуді має відбутися засідання.